Посіння пора для аграріїв, час підбивати підсумки та готуватися до нового хліборобського року. У Гвардійському група компаній «Вітагро» спільно з учнями місцевої школи та аматорами народної сцени замість традиційних осінніх обжинок через військові дії на Сході вирішили вшанувати воїнів-патріотів. Гвардійських хлопців зараз на східному кордоні близько 40. Ми горді сьогодні сказати, що майже 40 випускників нашої школи сьогодні активно захищають Україну в зоні АТО. Приємно ще й те, що вони всі живі-здорові. Директор місцевої школи каже, такі заходи ніколи не проходять без підтримки групи компаній «Вітагро». Адже навчальний заклад постійно отримує допомогу від надійного інвестора. Ми працюємо вже протягом останніх 3 років. За ці останні 3 роки ми отримуємо достатню підтримку з боку «Вітагро» з питань забезпечення сільськогосподарської продукції їдальні, що ми отримуємо майже порядка на 10 тисяч гривень щорічно сільськогосподарської продукції. Крім того, щорічно компанія